На сонячному лузі приваблива така, ромашка серед друзі веселою росла, а майже коло неї ріс тихий Васильок, який кохав в ній кожен пелюсток. Люди всі немов на лузі квіти, кожна квітка мріє про свою, і знайти кохання, як зуміти поруч або на землі краю. Люди всі немов на лузі квіти, і хай доля любчих знайде їх садівник, букетики збереть.